Служба безпеки України продовжує викривати прояви гібридної агресії Російської Федерації проти України. Знайдено ще 3 зловмисників. Замовлення на псевдомінування вони робили не тільки у закритих телеграм-каналах, а й у вже викритого СБУ Мінера. Він, нагадаємо, не лише користувався закритими чатами в Телеграм, а й створив власний канал, на якому приймав замовлення. Про деталі своєї схеми вони розповідають правоохоронцям. Замінування замовляв? Так. З недовіри. Не вірю, що він це робить. Та цій людині, яку ви називали, так? Да? Я просто йому не повірив, що він таким займається. Я попросив, так сказати, за шутку. А як ви це робили? Як замовлення ви робили? Ну, я кажу, якщо ти так допоможеш, то зробити. Просто ні, сказав... В телефонній розмові чи по іншому? Живу. Живу? З якої цілі знімо? Берете чот. Що? Дати отчет. Ти був заказчиком цієї ситуації. Заказчиком? В якому сенсі заказчиком була створена? Попросив і зробили. А що не вірили? Дом бита. Що мінували? Дом бита. Де? Місто Сміла, центр города. З якою цілею? Скучно було. У ході низки обшуків за місцями проживання у зловмисників вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, на яких є докази протиправної діяльності, зокрема листування у телеграм-чаті та направлені замовлення на мінування об'єктів. Встановлено ще 3 осіб, на замовлення яких відбувалися псевдомінування низки об'єктів Черкащини. Замовниками виявилися 3 підлітків – мешканців Черкаської області. Зокрема, 2 із них – студенти коледжів Черкас та 1 – мешканець міста Сміла. Вони замовляли псевдомінування через закриті телеграм-канали, які країна-агресора використовує як один із інструментів для штучного поширення панічних настроїв на території України. Викриті підлітки зізналися у вчиненому, пояснили, що за мінуваннями прагнули зірвати навчальний процес та розважитися. За даним фактом, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Наразі перевіряється причетність вказаних підлітків до скоєння інших аналогічних злочинів на території України. Заходи із викриття зловмисників проводили співробітники СБУ в Черкаській області та Національної поліції під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури.